Неспокійно минула ніч на Дніпропетровщині. Область перебувала під ворожими обстрілами. Росіяни традиційно гатили по Нікополю та Марганцю, випустили понад десяток снарядів. Причому по Нікопольському району окупанти тричі били з артилерії. Окрім того, туди росіяни спрямували 9 дронів камікадзе. Постраждалих серед мирного населення немає. Володимир Орлов, перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Пане Володимире, як минула ніч? Ну, як ви вже казали, пізно ввечері ворог бив по Нікопольщині, постраждало саме місто Нікополя, також місто Марганець. Били з ствольної артилерії, 10 снарядів було випущено. Загалом в інших районах ніч була більш-менш спокійною. Дозволю собі запитати, а наскільки серйозні пошкодження, руйнування, можливо, від російських ударів? Ну, якщо можна про це говорити, звісно. Ну, давайте будемо казати відверто. Нікопольщина, щоденні обстріли, щоденне скерування дронів камікадзе, там сотні поневічених будинків, школи, лікарні, автозаправочні комплекси. Тобто, якщо приїхати в райони, їхати саме по місту Нікополь, дивитися по сторонах, то ми бачимо, що майже жодної будівлі немає непошкодженої в самому місті. Тому це терор мирного населення, ворог жодних військових цілей. Завдяки ворогу просто поневічені практично всі будинки. Якщо говорити про ситуацію в області загалом на сьогодні, які райони найбільше страждають? Ну, ми вже з'ясували, напевно, Марганець, Нікополь, а ще? Нікопольський район, як ми вже казали, Синельниківський район, також останнім часом почастішали ракетні обстріли по Криворіжжю та Криворіжському району і Дніпро і Дніпровський район. Як вважаєте, які цілі переслідує ворог? Суто терор? Суто терор, взагалі жодних військових об'єктів, куди прилітають ракети. Ну, приклад, Дніпро, торгівельні центри, будинки, спальні райони, жодних логічних вчинків, які роблять росіяни, ми не розуміємо. Угу. Пане Володимире, чи можливе от єднання громад навколо захисту там, не знаю, власних будинків, наприклад? Наскільки це реально? Яка допомога від обласної влади тут можлива? Ну, ми досить плідно і спільно працюємо з органами місцевого самоврядування. Робимо все для того, щоб захистити в першу чергу критичну інфраструктуру. Зроблено, у нас найбільша кількість підстанцій, у нас досить багато ТЕЦ для того, щоб і ми підготувалися для того, щоб мінімізувати ракетні і дронові обстріли саме цих об'єктів, щоб люди залишалися з базовими потребами, світлом, теплом, водою. Угу. А на тепер є перебої зі світлом, теплом, водою? В зв'язку з погодними умовами у нас було 57 тисяч мешканців відключені від світла. На вчора, на ранок, це вже цифра сягала 2 тисяч. Всього на сьогодні ми можемо констатувати, що зроблено все необхідне для того, щоб всі мешканці області були з світлом, водою і теплом. А місцеві громади можуть закуповувати засоби РЕБ у цивільних виробників для захисту від ворожих ракет і дронів. Про це, як ви чули, напевно, заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат. А ви якої думки про це? Взагалі, таке питання порушували, ну, скажімо так, на обласному рівні? Порушували таке питання, і наразі саме ті громади, які в нас під постійними обстрілами і обстрілами дронами, це Нікопольщина, є відповідальний бізнес, який намагається купити засоби РЕБ, але ви ж розумієте, що зараз наразі це досить важко, тому що досить велика черга на ці засоби радіолокаційної боротьби. Угу. Тобто проблема не в грошах, як могло би здатися, а в тому, що просто не вистачає на всіх. Так. Який вихід з цієї ситуації? Просто чекати? Ну, ми чекаємо, так, угу. Ми чекаємо. Я впевнений, що найближчим часом ми трошки підсилимо нашу Нікопольщину. Угу.
На тепер, скажіть, будь ласка, пане Володимире, на тепер, чи є у людей можливість покинути небезпечні райони і евакуюватися? Якщо є, то коли і куди? Так, можливість така є, але наразі ми бачимо, що Дніпропетровщина більше людей прибуває сюди, ніж вибуває. Навіть в тих районах, які під постійними обстрілами, люди пристосувалися і вони не виїжджають. Тобто всі, хто хотів, небезпечні райони вже покинули. Решта залишається і намірів покинути ці райони немає. Угу. А чи є в людей можливість взагалі десь, ну, я просто розумію суто логічно, що деякі оселі просто зруйновані, так, а куди відселяються чи поселяються люди? Так, є така можливість, як приклад приведу минулорічний ракетний удар по набережній Перемозі 118, коли 46 людей загинули, два під'їзда було повністю знищені протикорабельною ракетою Х-22. Наразі люди, які залишилися без житла, вони відцілені, і місто знімає їм квартири. Угу. Ну, бачите, пане Володимире, деякі пабліки і соцмережі просто напряму пишуть, що А-50 це вам, мовляв, за будинок у Дніпрі, до речі. Я думаю, що принаймні якусь моральну сатисфакцію люди отримали, і вони повне право на це абсолютно мають. А, пане Володимире, і ось ще одне питання, якщо говорити про необхідність, так, про потреби, які зараз має область, що потрібно? Область забезпечена усім необхідним. Обласна влада працює 24/7. Ми поруч з органами місцевого самоврядування постійно один одному допомагаємо. Я впевнений, що тільки разом ми наближаємо нашу перемогу. Абсолютно вас підтримую в цьому. Я дуже вам дякую за вашу роботу і дуже дякую за той час, який ви нам приділили. Я нагадаю, що це Володимир Орлов, перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації, у нас був на зв'язку. Дякую вам і за можливості. Дякую. Гарного вам дня. На все добре.